Кілька років назад у селі Корипів Галицького району була освячена колишня плебанія священика Рудольфа Моха, відомої історичної особистості. Він відслужив на парафії 40 років. Науковці, співробітники Національного заповідника давньої Галичі розробили план реконструкції і обіцяли її провести. Як посуваються справи з відновленням будинку, дізнавалася Любов Галько. Поряд із храмом Святої Параскеви знаходиться могила священнослужителя пароха села Курипів Рудольфа Моха, який служив у цьому храмі 40 років. Рудольф Мох був громадсько-культурним діячем, письменником, секретарем Руської Ради Народної, продовжувачем справи Руської Трійці. Тож мав велику повагу від людей. Працівники Національного заповідника «Давній Галич» подали ідею реконструювати плебанію. 4-5 років тому назад на руїнах цього будинку, як можна сказати, було встановлено пам'ятну дошку. Тобто в цій плебанії мешкав колись Рудольф Мох. Це місце було освячено і йшлося про те, щоб його відновити. Але з того часу сюди ніхто навіть не показувався. Після закриття церкви плебанія стала притулком для колгоспної контори. У 50-му році тут була в цій будові була колгоспна контора. Потім після колгоспної контори укрупнили колгоспи, контору забрали, тут був клуб села Курипове. Ну, а потім клуб скасували ніби ж. Відтак будинок залишився сам по собі, і час поступово руйнує його. Сільська рада не має коштів взагалі на реконструкцію будинку. Ми їм дали відношення, що не заперечуємо в тому, що вони там робили. Якщо вони вішали табличку, то нехай були б щось привели хоч близько в порядок, принаймні будинок. Отож, після встановлення у травні 2011 року охоронної дошки працівниками заповідника «Давній Галич» і освячення історичної будівлі, після високих гасел і обіцянок реконструювати будинок і створити тут музей-садибу чи реколекційний центр, все залишилося без змін. Взяти під свою охорону і реставрувати об'єкт нема коштів. Коментарі науковці не дають. Подальша його доля невідома. Любов Галько, Андрій Українець, новини телеканал «Раї».